Співробітники карного розшуку Слов'янського міськвідділу міліції затримали квартирного злодія, який скоїв серію крадіжок побутової техніки та електроприладів з домоволодінь городян. Протягом квітня про крадіжку особистого майна повідомили 4 місцевих жителі. У всіх випадках потерпілі повідомляли, що з різних причин тимчасово не проживають у своїх будинках, лише зрідка навідуються перевірити, чи все в порядку. Так, в один з візитів вони виявляли, що в будинку побували грабіжники. Оперативниками було проведено ряд оперативно-розшукових заходів, спрямованих на розкриття даних злочинів, в результаті яких встановлено, що до скоєння зазначених крадіжок причетний 39-річний місцевий житель. Викрадене майно він частково встиг продати, а решту зберігав за місцем свого проживання, плануючи пізніше реалізувати його. У всіх епізодах правопорушник спостерігав за домоволодіннями, переконувався в тому, що там ніхто не проживає, проникав у будинки і викрадав майно. У 3 випадках зловмисник проникав у помешкання через вікно, а ось в одному випадку господарі під час останнього візиту забули зачинити вхідні двері, що дало можливість фігуранту безперешкодно проникнути в будинок, звідки він виніс плазмовий телевізор. Варто відзначити, що фігурант вже був неодноразово судимий за скоєння майнових злочинів. Це його 5-та зустріч з представниками Феміди. Більше 12 років свого життя чоловік перебував за ґратами. За даним фактом, слідчим відділом міськвідділу проводиться досудове розслідування за частиною 3 статті 185 «Крадіжка карного кодексу України». Санкція статті передбачає покарання в вигляді позбавлення волі на строк від 3 до 6 років. Наразі викрадене майно повернуто законним власникам, а зловмисник незабаром постане перед судом. Крім того, фігурант перевіряється на причетність до скоєння аналогічних злочинів на території обслуговування Слов'янського міськвідділу міліції.